Хмельничанка Світлана майже 3 роки займається танцями на пілоні у студії Royal Pole Dance. Сьогодні тут вперше організували благодійні тренування на підтримку українських захисників. І дівчина вирішила приєднатися до доброї справи. Я дуже рада. Я й сама стараюся фінансово, скільки можу допомагати, тому що все-таки це наша визвольна війна і ми маємо всі тут брати участь. Відвідувачі могли обрати той напрямок, який їм подобається найбільше. Тренерки пропонували танець на пілоні, повітряні полотна, повітряне кільце та стретчинг. Цей спорт унікальний тим, що ви можете і танцювати, і покращувати свій фізичний стан. Ви можете ставати сильним, цей спорт працює на всі види м'язів. Ми намагаємося забрати стереотипи, які були впроваджені, і показати людям, що це насправді дуже, що цей спорт потребує багато сил, енергії, а також артистизму. Вероніка Коваленко вважає, заняття спортом під час війни дають можливість відволіктися та позбутися негативних емоцій. Діти і дорослі повинні відволікатися якось, не можна концентруватися постійно на негативних думках. Ми повинні розвиватися, продовжувати жити, тому що завдяки нам ми зможемо продовжити наше життя. Упродовж дня відбулося 10 благодійних занять. До них приєдналося близько 500 хмельничан та гостей міста. Кожен залишав стільки грошей, скільки вважав за потрібне. Ці кошти, які ми візьмемо на благодійність і відправимо їх на допомогу армії. Благодійні тренування у студії планують влаштовувати і надалі. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.